Так. Добрий всім вечір. Я вже третю годину знаходжуся в Печерському суді. Це, як ми знаємо, вже розглядають клопотання Генеральної прокуратури про прийняття запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Михайла Чечетову. І справа дійшла до того, що традиційно на цих судових засіданнях виступив прокурор, виступив захист під час цього. Чечетов сказав про те, що він не вважає себе винним. І під час тих подій у Верховній Раді 16 січня він лише підписав протокол. Тобто він особисто не рахував голоси, а підписав, як це є за процедурою голови лічильної комісії, протокол, який вже констатує факт прийняття певного закону. Тому він себе не вважає винним. І з тим, під час цього судового розгляду адвокат Чечетова зазначив, що у суді, що вони хочуть, аби прокуратура дала більш детальні, долучила до справи більш детальні факти причетності Чечетова, саме певні документи, які визначають, як має працювати лічильна комісія у випадку, якщо зламалася. Тому що під час засідання 16 січня, коли всі голосували руками, тобто немає певного законодавчого регулювання, щоб вийти в випадку, якщо зламалася система рада. У законі України лише є там два рядки, в яких пишеться про те, що має бути створена лічильна комісія, і все. Тобто немає певного, детально не розписано, тобто хто за що відповідає і хто має от в такому випадку нести покарання, як це зараз інкримінує Генеральна прокуратура Михайлу Чечетову. Вони разом з адвокатом спросили про відвід судді, яка слухала цю справу, після чого вона пішла на перерву, з'явився інший суддя, він повідомив про те, що клопотання захисту про відвід судді був відхилений, тобто суддя знову буде розглядати цю справу. Судді звати Олеся Батрин, це суддя районного Печерського суду, тобто вона залишається і далі розглядати справу, незважаючи на те, що захист просив, аби її відсторонили від розгляду цієї справи. От Юлю, скажи, а власне, як пан Михайло себе там поводить в судді? Чи намагається він там щось теж диригувати, я не знаю, він це завжди любив, махати руками, жалітися, вважати себе політв'язним. Він ж любив всякі цікаві завжди слова говорити. Чи він там теж проявляє всю свою акторську майстерність в суді? Ну, поводить він себе рівно спокійно, впевнено, навіть я би сказала, тому що, як я вже раніше сказала, немає дійсно певного законодавчого регулювання, що робити у випадку, якщо зламалася система ради, і хто за це певне покарання. Тому він досить впевнено відстоює свою лінію і має аргументи у свій захист. І постійно наполягає на тому, що так, я підписав, я зробив цей протокол, але я особисто не рахував, і я не винен. Тобто в нього такі три цитати, вони постійно під час його виступів, постійно він на цьому наполягає. А також от мені запам'яталося, він сказав про те, що якщо вже і його притягувати до відповідальності, то в такому випадку мають бути притягнуті усі притул до газети, яка опублікувала власне результати цього голосування, після чого закони вступили в силу. Тобто має на лице. Тобто він хоче всіх здати. Він хоче всіх здати. Каже, якщо мене, то давайте всіх, так? Так. Він так і каже. А як так стало взагалі? Я от здивувалася, що взагалі побачила Михайла Чечетова в будівлі суду. Чому він не виїхав в Росію чи там в Крим? Ви його не запитували про це? Він сам ще на початку цього виступу сказав, що він довгий час живе в Україні, він не збирається нікуди переховуватись, він тут хоче залишатись, і в ньому це сім'я, тобто він нікуди не збирається, на відміну своїх двох інших вже колишніх колег, які зараз оголосив розшуку, і також Генеральна прокуратура їх розшукує, Олейника, і, господи, ще одне прізвище не можу сказати. Тобто він каже, що він не такий, як вони, він не збирається від'їжджати за кордон, тобто він буде тут і він з'являється на усі засідання, на усі допити, тобто ні разу він ніяк не ухиляється від відповідальності. Ну, так ось.
А хто прийшов, власне, підтримати головного диригента партії регіонів? Багато там регіоналів прийшли за підтримку? Має адвокат і тут є його близькі. Дружина і донька, мені сказати. Ніхто з однопартійців не прийшов підтримати Чечетова? Хто-хто? Кажу, ніхто з однопартійців не прийшов підтримати Чечетова? Ніхто не прийшов, лише рідні та близькі. Ні. Це сумно, якби сказав Андрій Баштовий, журбинка. Ну, але тим не менше, так сталося, от таке життя мінливе. Сьогодні ти диригент, завтра тобі вже обирають міру запобіжного заходу. А завтра ти на пенсії з окладом в 7500 гривень. Так, а тебе вимагають 5 мільйонів гривень. Просто... Бідосі. Так, так. І ще хочу сказати про те, що зараз незрозуміло, оскільки судді Печерського суду відхилили клопотання Чечетова про те, щоб йому була змінена суддя. Тобто суддя залишається. Зараз ми очікуємо на прибуття цієї знову судді. Вона має або далі зараз розглядати справу, хоча вже по пів на 11-ту, або переносити це судове засідання. От ми з колегами, журналістами продовжуємо тут. І, до речі, ще одна деталь з приводу грошей. Поки спілкувалися в коридорі, він сказав про те, що зараз його пенсія 7,5 тисяч гривень, він до нього та сума, яку пропонують, аби застава, яку він має внести, вона для нього не підйомна, 5 мільйонів гривень у них в сім'ї немає. Ну ось так, бідний пенсіонер. Бідний, нещасний пенсіонер Чечетов з окладом 7500 гривень. Вже вчетверте ми це повторюємо. І що, непідйомна для нього сума в 5 мільйонів гривень. Словом, журбинка. Ми закінчуємо. Дякуємо Юлі Стець за включення.